Друзі, привіт! І сьогоднішній рецепт для тих, хто любить пригощати та дивувати своїх рідних та друзів різними смаколиками. Сьогодні приготуємо швидкий рецепт. І це буде рецепт з моркви. На наш погляд, моркву саме як окремий продукт сильно недооцінюють, хоч і додають її з іншими овочами у багатьох рецептах. І так беремо 5 морквин, приблизно одного розміру. Чистимо їх та нарізаємо на невеличкі шматочки. Ось моркву ми нарізали, тепер беремо велику та глибоку миску. У миску додаємо 3 столових ложки рослинної олії. У нас, наприклад, це оливкова олія. Далі беремо 3 зубчики чеснику та через чесниковий прес вичавлюємо зубчики у миску до олії. Ще у ту ж миску додаємо 1 столову ложку копченої паприки, третину чайної ложки солі та пів чайної ложки сушеного розмарину. Тож 1 третину ложки чорного перцю. Ну і ще беремо пучок петрушки. Ножом подрібнюємо та додаємо її у миску. Перемішуємо. Тепер у цю ж миску перекидаємо нарізану моркву і ретельно перемішуємо. Робимо це так, щоб кожен шматочок моркви був перемащений олією. Та поки що залишаємо. І беремо 70 грамів пармезану, натираємо його на мілкій терці. Далі беремо шматочки морквин, обвалюємо в пармезані та викладаємо на деко, попереднє перестелене харчовим пергаментом. Ось шматочки 5 морквин якраз заповнили все деко. Тепер все те ж деко з морквою ставимо у попередню розігріту до 220 градусів по Цельсію духовку. Запікаємо це все на протязі 20 або 25 хвилин. Ось і час пробіг. Дістаємо наші морквяні нагенси з духовки. Перекладаємо їх у гарненьку мисочку. Та подаємо до столу. Вони надзвичайно смачні. Наприклад, холодні вони мені подобаються більші, ніж теплі чи гарячі, тільки що витягнуті з духовки. А ми вам дякуємо, що ви були з нами на протязі всього відео. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку або напишіть коментар та обов'язково підпишіться на наш канал. За це ми вам будемо дуже-дуже вдячні. До нових зустрічей! Все буде смачно!